щоб перевірити, як працюють у районах мобільні групи оперативного реагування на надзвичайні ситуації, в області створено 3 контрольні групи. І вже у перший день лютого вони працювали у Котелевському та Новосанжарському районах. У Котельві особовий склад та техніка зібралися за 40 хвилин після оповіщення. Проте... склад оперативної групи, який зазначений у розпорядженні голови, не відповідав особовому складу, який прибув на саме на місце. А ще не прибуло частини заявленої техніки – автобуса, навантажувача, бульдозера та електростанції. За годину і 10 хвилин зібрався особовий склад у Новосанжарському районі. Тут ситуація дещо краща, хоча і не без огріхів. Не прибули, згідно розрахунку, Новосанжарський комбінат комунальних підприємств – 2 одиниці техніки, екскаватор МТЗ-82, ГАЗ-53 з кунгом для обігріву. Сигнал доведено до заступника голови селищної ради. Відділення ДАІ з обслуговування Новосанжарського району МВС України в Полтавській області. 1 одиниця техніки, ВАЗ-2109 та 2 чоловіка особового складу. Склад доведено до заступника начальника відділу ДАІ з обслуговування Новосанжарського району. Для того, щоб в разі реальної надзвичайної ситуації таких непорозумінь не виникало, уже зараз керівникам районів треба переглянути свої розпорядження про мобільні групи, уточнити та скоригувати списки особового складу і техніки, наголошували на нараді. Якщо аналізувати ті матеріали, які ми отримали згідно ваших звітів, дуже прикро, що на сьогоднішній день встановлені нами факти, коли ви занесли до своїх груп мобільних техніку, яка вже давно списана з баланса, техніку, яка не відповідає взагалі вимогам, занесені в списки люди, яких немає. Тому я просив би негайно, фактично на протязі доби 2 діб, внести відповідні корективи. Внести корективи потрібно і у фінансування, адже у ряді районів на заходи цивільного захисту передбачено, принаймні на папері, не більше 20-40 тисяч гривень. Я розумію, це пов'язане сьогодні з фінансуванням. Тому є місяць на скликання і проведення позачергових сесій, внести якісь коригування до місцевих бюджетів. Тому, шановні друзі, прошу вас роботу цю закінчити. Серед іншого зауважували, що в області проведено інвентаризацію лише 43% захисних споруд, а це 536 об'єктів. Разом з тим хочу нагадати, що основним місцем для укриття населення є підвали житлових будинків, що підтверджує досвід східних регіонів. Таких укриттів у нас в області 100 разів більше, ніж спеціальний сховищ для підприємств. Я ще раз хочу наголосити, що ті підприємства, про які ми інвентаризуємо і говоримо, захисні споруди можуть сховатися тільки 7% населення. Тож, уже зараз на приміщеннях повинні бути відповідні таблички-вказівники. Хоча багато де підвали ще навіть не прибрані до ладу.